Після смерті батьків брехала сестрі і виховувала її як свою дитину? Я її народила, но не фізично. Вона не казала, що правду. Змусить конкуренток ходити розпеченим вугіллям? Пішла! І прийшла на проєкт, аби помститися колишній чоловіка та на всю країну розкрити правду про неї. А як вона не подивиться, то що тоді? Не пропусти прем'єри «Супермама» з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ.